Містере, сьогодні Шахтар поступився Порту, проте видно було, що гравці боролися до останнього. Ваш коментар по цьому матчу? На жаль, ми поступились, але показали себе. Ми вийшли грати, старалися і зробили все можливе. У матчах з такими суперниками не можна робити багато помилок. Можливо, ми помилялися надто часто. Хоча, на мою думку, провели досить непоганий перший тайм. Частково в нас виходило і в другому. Якщо подивитися, як забивав суперник, то це були ризикові голи. Ми намагалися грати, відзначилися трьома м'ячами на виїзді, створювали гарні нагоди. Загалом пишаються своєю командою. Хлопці боролися до останнього. Усі зміни в плані атаки дали результат. Іноді в таких ситуаціях потрібно трохи більше удачі. Якщо забиваєш три голи на виїзді, то це досягнення. Проте цього виявилося недостатньо. Чого команді не вистачило для перемоги? Ми тричі пропустили з нічого. На такому рівні це неприпустимо. Нелегко забивати за таких умов. Хоча нам вдалося відзначитися тричі. І, як я вже казав, це дуже непоганий результат для виїзного поєдинку. Але якщо згадати другий, четвертий пропущені голи... На початку гри мали рахунок 1-1. Уже на цьому етапі було складно здолати такого суперника. Загалом можемо пишатися нашою кампанією в Лізі чемпіонів. Щойно сказав хлопцям, що ми добре билися, показали гарний футбол, вийшли змагатися. Саме це я й хотів побачити від своєї команди. Тому можемо пишатися собою. З моменту вашого першого матчу в Лізі чемпіонів із Шахтарем, які найяскравіші та найпам'ятніші моменти ви можете виділити? Усі матчі були особливими як для мене, так і для команди. Можливо, перемога над Барселоною. Виграти в такого великого клубу з таким бюджетом – неймовірне досягнення. Здобути дві чи три перемоги в групі Ліги чемпіонів також є чималим досягненням. Мабуть, переможний поєдинок з Барселоною був особливим. Ми його точно запам'ятаємо. Далі в новому році Шахтар продовжить свій шлях в Лізі Європи. Яку задачу будете ставити команді? Маємо свою ідентичність, тож продовжуватимемо рухатись у цьому напрямі. Звісно, будемо поліпшувати певні речі. Подивимося, чи зможемо взяти нових гравців під час зимової перерви. Ми постійно вдосконалюємося. У Лізі Європи значна конкуренція. Це складний турнір з багатьма сильними клубами. Мені подобається брати участь у таких матчах, адже це позитивно впливає на розвиток нашої команди та молодих футболістів.